На багатьох маршрутках самі пристрої висять, але вони або не працюють, або працюють дуже голосно, щоб люди возмущались, виключить, або дуже тихо. Воно не повинно кричати. Але коли, наприклад, сідаєш в маршрутку і грає музика там, а не грає озвучку, не чути, то це теж неправильно. Воно якось озвучено, от сядеш на маршрутку, воно ніби говорить. Сядеш в іншу, воно не працює. І от я на роботу їду. Ну, мушу питати, де я є, щоб не так вийти. Вони дає, звісно, телефон, там GPS, але воно поки витягне, поки воно мені покаже, збирає, вийду, то воно вже, ну, далі поїде. То мені, коли озвучка, то воно добре. Я на озвученні попадаю відсотків, може 40, може 30. Іменно ці маршрутці озвучення, в принципі, може бути. Воно бажано, щоб було трошки голосніше. В принципі, чутно може бути. Але може бути, що її включили тільки тому, що ми з вами сіли з камерою. Ми ж не знаємо, насправді. Об'являють зупинок ніде. От тільки в 29-му автоматичний. Що по GPS-у автоматично розказує, більш ніде я не зустрічав ніде. Я сіла аж, де я сіла? Біля там-там він оголошував, дві зупинки було, каже, оголошував. Ні, не оголошують. Не оголошують. Сьогодні в усіх маршрутних транспортних засобах, які їздять по місту Луцьку, з якими укладені договори між Луцькою міською радою і маршрутниками, я маю на увазі, крім приміського транспорту, до якого ми не маємо відношення, встановлена автоматична система, яка оголошує зупинки. Дійсно, в окремих маршрутках з технічних причин, наприклад, зламалися колонки, чи несумлінний водій вимкнув систему, вона не працює. Тому я закликаю всіх небайдужих громадян, незрячих і інших, якщо такий факт є, дзвоніть на 1580 на гарячу лінію міської ради або управління транспорту, повідомляйте номер машини і маршрут, і ми будемо реагувати.